Ялинка під водою. Так незвично вирішили відсвяткувати Новий рік миколаївські аквалангісти. Сюрприз для маленьких плавців влаштували в басейні. На дні закріпили ялинку, прикрасили її гірляндами. За допомогою вправних інструкторів спортсмени пірнали на глибину 6 метрів. А на дні їх чекав ще й Дід Мороз. Найприємнішим моментом тренування було отримання подарунків. Їх треба було діставати з мішка, що висів догори дригом.